Вас вітає юридична компанія «Приходько та партнери». На сьогоднішній день нагальним є питання приведення у відповідність до чинного законодавства статутів товариств з обмеженою відповідальністю. Насамперед слід зазначити, які обов'язкові положення повинен містити статут товариства з обмеженою відповідальністю відповідно до оновленого закону. Основним з обов'язкових положень, які має містити статут, є повне та скорочене найменування юридичної особи, розмір і порядок утворення статутного капіталу товариства, порядок внесення часток засновників, організаційно-правову форму, мету та предмет діяльності товариства з обмеженою відповідальністю, склад засновників, учасників, розподіл прибутків та збитків, порядок вступу та виходу з товариства, умови реорганізації та ліквідації товариства, органи управління товариством, їх склад, компетенція та порядок прийняття ними рішень, перелік питань, з яких необхідна одностайність, 3/4 голосів або більшість. Обов'язковими органами товариства визначено загальні збори учасників або засновників та виконавчий орган директор. Наглядова рада не є обов'язковим органом відповідно до оновленого законодавства і може бути створений виключно за бажанням засновників. Слід зазначити, що такого органу, як ревізійна комісія, оновлене законодавство взагалі не містить, і його створення не є обов'язковим. Також слід зазначити, що товариства з обмеженою відповідальністю, які працюють на модельному статуті, зобов'язані до 1 січня 2019 року перейти на власний письмовий статут відповідно до нового законодавства. Якщо вам необхідна юридична консультація стосовно приведення статуту у відповідність до нового законодавства або супровід в його державній реєстрації, ви можете звернутися до юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми з радістю на вас чекаємо. Thank you.